станом на зараз були обстежені всі навколишні будинки житлові. На сьогоднішній момент виявлено 24 пошкоджених вікна, де є вибиті, де є пошкоджені, викручені. Одна покрівля не дуже сильно постраждала. І деякі фасади. Підприємці всі звертаються на Дію, а також звертаються на районні адміністрації. Всі. Зараз акти обстеження будуть, там буде збиратися комісія ТБЧС, будуть акти видані. Мешканці, підприємці будуть звертатися і будуть нарішатися на їхню допомогу. Охрана подзвонила, сказала, що був прильот, тут є пожар, зараз ми доїхати не можемо, ну, я приїхав. Обладнання не так. Ну, ви все бачите. Я вважаю, що вони животні. Тут багато людей ходить, тут приїжджають і в'їжджають. І стріляти по цивільному об'єкту – це не люди якісь. Що тут можна встановити? Тобто, з часом зрозуміло, що город встановить вокзал. А нам-то жить надо сегодня и завтра. Здесь было маленькое кафе. Просто чисто домашняя еда, без спиртного, без ничего. Просто сами, маленькое. Сами работали. Сами работали, сами готовились. Полгода собирали деньги потихоньку. Дешевого ж ничего нет. Здесь еще аренда тоже. Там администрации вокзала тоже большое спасибо. Они нам сделали, скажем, скидку. Поэтому... немаловажно.